Будуй хату з лободи та в чужую не веди, каже народна мудрість. Про ринок житлової забудови у місті Хмельницького та про те, що необхідно зробити, аби нам комфортно жилося у нашому спільному домі, у нашому місті Хмельницькому. Сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Про наболіли говоримо із Володимиром Швецем, депутатом 1-6 скликань, представником громадської організації «Дія громади» та Андрієм Ситніковим, заступником голови ради адвокатів Хмельницької області. Доброго здоров'я вам. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Говоримо про те, що необхідно зробити, аби в нашому місті жилося комфортно, яких змін потребує обласний центр. Власне, приводом для цієї розмови стали ухвалені рішення на останній сесії Хмельницької міської ради, які стосуються внесення, розробки і внесення змін до генерального плану обласного центру. Прошу, будь ласка, показати коментар, і далі ми продовжимо розмову у студії. Безпрецедентний обсяг коштів за останні роки виділений на ці цілі. Зокрема, ми плануємо в цьому році розробити проєкт оновлення генерального плану, щоб, по-перше, якби привести вже все до тої ситуації, яка на сьогоднішній день складається. А з іншого боку, в нас будуть складові генерального плану. Це план червоних ліній, опорний план з використанням території під пам'ятки архітектури, детальний план території міста, центральної частини міста і план території заріжжя. Безумовно, реалізація цих наших ініціатив, вона фактично має зупинити будь-який произвол, який до сьогоднішнього моменту робиться з будівництвом в місті Хмельницькому. Я вважаю, що це найважливіше питання, яке потрібно врегулювати. Якщо ми зможемо грамотно внести зміни в генеральний план, то в подальшому оцих всіх проблем по зміні цільового призначення їх просто не може існувати. Тому що всі керівники управлінь, головний архітектор, працівники земельного відділу будуть чітко розуміти цільове призначення цієї земельної ділянки, можливість чи неможливість побудови в цьому місці конкретному того чи іншого об'єкту, і не буде подвійних якихось стандартів, якихось інсинуацій. Генеральний план – це, інакше кажучи, конституція, по якій має працювати місто от в цій частині земельних відносин. Якщо ми це зробимо, то я думаю, що всі мешканці міста однозначно виграють. Не буде тих питань, які сьогодні турбують громадськість. Отже, пане Володимире, навіщо потрібні зараз ці зміни для Хмельницького? Наскільки вони назріли чи вже перезріли? Знаєте, я би сказав, що вони назріли в момент прийняття генерального плану, який був затверджений у 2008 році. І поясню чому. Його розробляли на базі даних, які були взяті з підприємств установ організації на 1 січня 2007 року. Приймали ми генеральний план на сесії міської ради в серпні 2008 року. Я думаю, що всі українці пам'ятають, що сталося восени 2008 року. Економічна криза, будівельний бум, який існував в 5-му, 6-му, 7-му, 8-му році, Припинився, так. І економічна ситуація змінилася докорінно. Якщо підприємства до 2008 року думали про розвиток, то вони почали думати про виживання. І таким чином частина земельних ділянок виявилася такою, що вони сьогодні не зайняті, і підприємства не потрібні, і постає питання їх подальшому використанні. Не можна не сказати, що військове відомство на території нашого міста має більше 400 гектарів земель, з них, я думаю, не менше 100 гектарів сьогодні взагалі не використовується, а на сьогодні вони
числяться землями оборони, хоча вже ніколи не будуть ними використовувати, і можна використовувати зовсім для іншої мети. І, разом з тим написано дуже багато листів, так, і візи нині там. І Андрій Романович правильно сказав, що це свого роду конституція. Так от, наша конституція на сьогоднішній день устаріла. І взагалі сучасне законодавство говорить про те, що генеральний план приймається безстроково, але з правом і можливістю внесення змін кожні 5 років. Наш генеральний план, який на сьогоднішній день діє, він прийнятий був з дією до 2031 року. А про його важливість, ну, я можу навести один яскравий, на мій погляд, приклад. Коли розробляли генеральний план, то деяку інформацію розробник Інституту Дніпромісто Київський брав в науково-дослідних інститутах Академії наук. І вони дуже здивували депутатів міської ради п'ятого скликання, коли сказали, що демографічна ситуація в місті Хмельницькому буде такою, що населення буде рости. В 2007 році для нас це було дивина. Ніхто цьому не повірив. Але ми знаємо, що вже четвертий рік поспіль населення міста Хмельницького природно зростає. Тобто робота фахівців високого рівня над таким документом, яким є генеральний план, вона для міста надзвичайно важлива, а ще враховуючи ситуацію, хмельничани бачать, що в нас і вулиці деякі вже не можуть так розвиватися, як вони передбачалися генеральним планом раніше, це можна навести Лісогринівецьку або вулицю Джерельну, вони вже такими ніколи не стануть, бо забудовані. Тобто міська рада 7-го скликання, от 16-го числа, зробила надзвичайно важливий для міста крок, виділивши кошти для розробки проєкту змін до генерального плану. Пане Андрію, на вашу думку, ці кроки – це на перспективу чи крок на упередження? Ну, я хочу сказати, що законодавство, чинне законодавство надає досить великі повноваження органам місцевого самоврядування. Але ці повноваження можуть бути реалізовані тільки, якщо виділяються кошти під ці повноваження. І те, що зробила, значить, міська рада, це є крок на зустріч і крок для того, щоб в певний спосіб реалізувати правильно свої повноваження. Тобто це дуже позитивний момент. А власне, не лише міська рада, а й громадські активісти в місті активізувалися і більше уваги вділяють питанням забудови Хмельницького. Зокрема, в нашому обласному центрі незабаром відбудеться спеціалізована конференція. Прошу, будь ласка, коментар, і далі ми продовжимо говорити, навіщо вона потрібна. 1-2 квітня в Хмельницькому газета «Є» проводить спеціалізовану виставку-конференцію «Мої квадратні метри». Виставка така проходить в Хмельницькому вперше. Ми вирішили запустити такий пілотний проєкт, якщо це можна так назвати. Чому вирішили це зробити? Тому що зараз питання будівництва в місті обговорюється, по-перше, дуже актуально, і є багато розмов про сам генплан, про порушення і про все, що пов'язано з будівництвом. Паралельно з виставкою, на якій будуть представлені фірми-забудовники, ріелторські фірми, фірми, які виробляють або надають послуги, всі, що пов'язані з будівництвом і житлом, вони будуть представляти свої послуги, свою продукцію, взагалі забудови в місті. Паралельно з виставкою ми будемо проводити конференції, на якій зберемо таких важливих гравців ринку. Це міську владу, всіх спеціалістів, які працюють в цій сфері, самих забудовників, хмельничан, ті, які зацікавлені взагалі в розвитку міста. Перша тема – це буде генеральний план міста, забудова, оскільки зараз міська рада прийняла рішення про те, що будуть вносити коригування в генеральний план, ця тема буде обговорюватися. Друга тема, яка не менш важлива, це створення ОСББ. Воно зараз у всіх на слуху, але дуже багато людей, які ще не розуміють, для чого це, і не розуміють, чому варто поспішити, зокрема, до 1 липня, коли вступить закон про ОСББ в силу. І третя тема – це, я би його так назвала, образ міста. Це така загальна тема, в якій ми будемо говорити про дизайн спальних районів і про те, наскільки важливо, щоб місто теж мало якийсь нормальний, привабливий образ. Ці теми ми будемо обговорювати з людьми, які є спеціалісти кожен в своїй галузі. Є запрошені спікери, є місцеві люди, які вже мають досвід в створенні ОСББ, і архітектори, які працювали над генеральним планом. Нашою метою не є просто поговорити про ці проблеми, тому що говориться про них дуже багато. Нашою метою є зібрати всіх цих гравців ринку для того, щоб проговорити ці теми і напрацювати якісь рішення. Тому що
тролити владу, критикувати або просто говорити, в нас, ну, я думаю, що кожен гаразд, але поки ми не почнемо щось робити, то нічого, в принципі, не зміниться. Тому ми, власне, збираємо, якби пробуємо зібрати таких гравців ринку, щоб проговорити ці теми, напрацювати якісь шляхи вирішення цієї проблеми і братися до роботи. Власне, що маємо поставити за собі за ціль, вносячи зміни у генеральний план Хмельницького? І чи готова нині влада слухати громадських активістів, фахівців, які готові допомагати депутатам міської ради і представникам виконавчого комітету, які безпосередньо будуть працювати в частині розробки змін до генерального плану? Ну, на мій погляд, мета цієї виставки конференції саме в цьому і полягає, щоб і самі гравці будівельного ринку, і громадяни зрозуміли, що без їх участі нормального генерального плану, такого, який би влаштував всю територіальну громаду, і щоб місто стало зручним для проживання, не зробити. І, на мій погляд, обов'язково треба підняти питання на цій конференції про те, що забудовники повинні бути соціально відповідальними. На превеликий жаль, в нашому місті соціально відповідальних будівельних компаній не так багато. Хоча будують багато, але не всі розуміють, що ті прибутки, які вони отримують, частково мають йти на покращення умов життя всіх хмельничан, а не тільки на розвиток конкретного бізнесу, яким вони займаються. А що стосується того, чи готова міська рада слухати, так вона зобов'язана слухати, тому що відповідно до законодавства, як тільки буде укладена угода з інститутом, який почне розробку, буде надано зобов'язані надати оголошення про початок роботи над проєктом змін до генерального плану. І від того часу всі хмельничани, фахівці або просто мешканці, які не працюють в будівельній сфері, будуть мати право надати пропозиції як міську раду, так і тому інституту, який буде цим займатися. Пане Андрій, ще ми 100% не знаємо, коли саме розпочнеться ця робота. Разом з тим, що може зробити громада нині, аби в законний спосіб відстояти свої інтереси вже зараз на дитячий майданчик, зелений сквер чи просто власний простір довкола багатоповерхівки? Ну, спочатку я хочу, так скажем, додати ремарку до того, що сказав шановний Володимир Федорович. Так, дійсно, законодавством передбачені громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при розробці генерального плану і містобудівної документації. І от такі конференції, такі круглі столи, значить, ваша телепередача, інші телепередачі, вони є певними шляхами для того, щоб був відповідний діалог між місцевою владою і між громадськістю. Тобто ми повинні як можна більше враховувати ці громадські інтереси. Тобто в такий спосіб все це відбувається. Для відповідаючи на ваше запитання, я можу сказати, що для того, щоб права особ належним чином захищалися, вони повинні виявляти активність. Якщо активність не виявляється, в певний час порушуються права. Тобто повинні люди заявляти, що в такий-то спосіб їх права порушуються і належним чином їх відстоювати. Але здесь є таке питання, що є права забудовника, є права мешканців, є права громади в цілому. І от баланс цих інтересів – це є, так скажем, одно із завдань міської влади, яке їм надано відповідності до чинного законодавства. Що можемо зробити зараз, в короткостроковій перспективі? Ну, перше, що треба було робити з 2008 року, хоча б дотримуватись того генерального плану, який є, а не переступати через нього і робити все, що заманеться. Я так думаю, що в зв'язку з тими змінами, які відбулися, і от недавно представляли кандидата на посаду директора департаменту архітектури і містобудування земельних ресурсів, якщо він прийде і буде робити те, що обіцяв на громадському обговоренні, я думаю, на етапі тих кількох місяців, коли буде розроблятися проєкт змін, буде достатньо, щоб стримати хоча б ту ситуацію, яка є сьогодні. І
на мій погляд, обов'язковою має бути активна участь мешканців міста. Тому що от можна навести приклади, коли місцева ініціатива і забудова стосується конкретного подвір'я або спортивного майданчику, про який ви вже говорили, пані Анна, то зазвичай виходять 15, 20, максимум 30 людей, які живуть в конкретному під'їзді. А з сусіднього під'їзду не прийдуть, тому що нібито це їх не стосується. І тому, моя хата з краю. Да, і складається враження, що це цікавить невеличку купку людей і більше нікого. От. А якщо громада активна, от я знаю, на прошлому тижні відбулась місцева ініціатива в мікрорайоні Ракове на вулиці Гарнізоні. От народ показав, якими активними треба бути. На слуханнях було більше 200 чоловік. І не тільки мешканці будинків, біля яких там збираються різати дерева неправомірно, а прийшли мешканці всього мікрорайону захищати свої інтереси. І от така позиція хмельничан, вона має привести в кінці кінців до того, що генеральний план буде дотримуватись однозначно. У нас є ще один коментар голови профільної комісії з приводу проблем забудови і того, що можна і що вже розпочинає робити міська влада в Хмельницькому. Будь ласка. Прошу режисера показати його нам. Якщо раніше рішення про дозвіл чи не дозвіл, про початок на будівництво приймав виконком, і таким чином ми хоча б могли якимось чином впливати на все це. Тобто на сьогоднішній день, після того, як міська рада надала земельну ділянку в оренду, функції контролю вона втратила. Тобто, по процедурі головний архітектор видає містобудівні умови обмеження, після того є проєкт. Проєкт, якщо потрібно забудови, має пройти експертизу чи не пройти експертизу. Після цього береться дозвіл на початок робіт, декларація в інспекції архітектурно-будівельній. Будинок будується і здається в ту саму інспекцію архітектурно-будівельну. Тобто абсолютно міська влада і депутати до цього ніякого відношення не мають. Ми починаємо знавати про ті проблеми, які існують в тому чи іншому місті під час будівництва, тільки тоді, коли от громада звертає нашу увагу на ці питання. Хоча ми можемо і раніше дізнатися про це, якщо, наприклад, забудовник не хоче підписувати договір про пайову участь на соціальну інфраструктуру. Наша земельна комісія зараз дуже активно займається цими питаннями і дуже багато рішень на сесії проходить для того, щоб все ж таки примусити забудовників, навіть ті, що вже побудували, здали в об'єкт в експлуатацію, все ж таки сплатити ті кошти, тому що це великі кошти. От у нас є список з 35 юридичних і фізичних осіб, які вже збудували свої об'єкти, ввели їх в експлуатацію, але навіть договір з управлінням капітального будівництва на сплату пайових коштів не підписали. Це десятки мільйонів. Це десятки мільйонів гривень, які бюджет недополучив. Тому от наша комісія, я в тому числі, ми ініціювали виділення коштів нашому юридичному відділу для того, щоб була можливість подати в суд. Ця наша позиція узгоджена з міським головою, є доручення юристам. Ми цими питаннями будемо займатися. На наступній сесії ми спробуємо внести зміни в порядок сплати пайової участі, дамо доручення нашим комунальним підприємствам, які відношення мають до цього, для того все ж таки, щоб от ті моменти, які дозволяють керівникам підприємств, які не хочуть сплачувати ті пайові участі, перекрити ці можливості. Нагадаю телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Говоримо про стан із житловою забудовою в місті Хмельницькому, про те, що необхідно зробити, аби наше місто було якомога комфортнішим для мешканців і гостей. І ми радувало око гостей, не лише і загалом нас, містян. Отже, оті кроки, про які говорив голова профільної комісії, це лише невелика частка того, що необхідно зробити в тому, аби навести лад в місті. Так?
А якщо говорити про житлову забудову та і відсутність інфраструктури, як можна виправити ситуацію нині, і які документи мали би бути ухвалені на місцевому рівні, аби в подальшому не виникало проблем із дитячими майданчиками та з парковками, власне, загалом з зеленою зоною у тому чи іншому спальному районі, який, власне, вже збудований? Ну, знаєте, от це те, що зараз відбувається, це наслідки того, що Верховна Рада кілька років назад внесла суттєві зміни в містобудівне законодавство і замінили закон про планування і забудову територій на закон про регулювання містобудівної діяльності, який був розроблений на основі досвіду Польщі і Німеччини. Але розробники і депутати Верховної Ради забули, що там в Європі громадяни законослухняні, а на Україні треба поставити великий знак питання біля цього слова. І коли цим законом вилучили можливість контролювати дії забудовників у місцевої влади, от тоді розпочалися всі проблеми. Вийшло так, що одна посадова особа місцевого самоврядування, головний архітектор, видавав умови і обмеження, про них міг не знати навіть міський голова або члени виконкому. Це могло бути з порушеннями, що і відбувалося іноді в місті Хмельницькому. А право контролю в законі так і написано. Забороняється втручатися. Навіть проєкти серйозних об'єктів, які будувалися і будуються в нашому місті, не мали права перевіряти. Тому зараз міською радою ще попереднього скликання прийнято рішення про те, що треба створити, і воно на папері створено управління архітектурно-будівельного контролю. Але я знаю, що є проблема з тим, щоб набрати необхідних фахівців. Як тільки будуть люди, наскільки мені відомо, будуть підписані документи і повноваження інспекції архітектурно-будівельного контролю в Хмельницькій області, будуть передані Хмельницькій. Це серйозний, величезний важіль в боротьбі з самочинним будівництвом. Ну і ми всі бачимо, що ведеться робота міським головою по укріпленню кадрами в управлінні архітектури. Власне, Інко, а якщо говорити про комфортний спальний район, це не лише сквери та місця відпочинку, дитсадки, школи, лікарні. Де і як шукати місця для уже, власне, для цих об'єктів в уже збудованих житлових масивах? Як правильно домовлятися? Це вже треба домовлятися з забудовниками, які вже мають ті земельні ділянки. Як це має відбуватися? Ну, я вам так скажу. Міська рада ще в попередньому скликанні бачила, що відбувається, і саме захват земельних ділянок, прийняла кілька рішень і фактично зарезервувала кілька земельних ділянок для будівництва шкіл і дитячих садочків. Це на вулиці Дружби, район Катіону, це на вулиці Гонти в Лезному і на вулиці Шостаковича для дитячого садочку, це на Озерні для школи і для дитячого садочку, як на вулиці Кармалюка, так і на вулиці Залізняка. Ця робота була зроблена. Наскільки мені відомо, 16 числа на сесії міська рада вже виділила кошти для проєктування деяких об'єктів, а дитячий садочок в Лезному проєкт є, скоріш за все, його цьому році почнуть будувати, і будується, розширяється дитячий садочок в Рожичні. Тобто певні кроки робляться. Але я хотів би закинути хмельницьким архітекторам, які працюють із замовниками. Коли їм роблять замовлення, на мій погляд, вони забувають про те, що і будівельні норми, та й людські норми життя, вони зобов'язували би їх в кожному, біля кожного будинку передбачати зелені зони. Ми ж пам'ятаємо, як будували багато років тому назад, біля кожного будинку, і його здавали тільки тоді, коли висаджували дерева. І тільки і був будівельний майданчик. На сьогодні інспекція архітектурно-будівельного приймає об'єкт, тільки збудований будинок і в кращому випадку добре заасфальтований двір. Це треба робити в першу чергу на стадії проєктування, навіть маленьких
будиночок. Пане Андрію, а як, ну, маємо ситуацію, є новобудова, як можуть вплинути власне, співвласники того будинку на забудовника? Чи можуть вони зобов'язати його якимось чином чи в юридичній площині правильно працювати? Ну, я хочу сказати, що якщо ми говоримо про певну процедуру будівництва, і один із кроків – це є видача містобудівних умов і обмежень, і під ці містобудівні умови і обмеження повинен бути зданий архітектором містобудівний розрахунок. І відповідно до державних будівельних норм є норми по щільності забудови, нормам озеленення і таке інше. І от всі ці норми в багатьох випадках, особливо в центральній частині міста, вони порушуються. І коли затверджуються ці містобудівні умови і обмеження, а потім приймається декларація про введення будинку в експлуатацію, виявляється, що зелених зон немає, місць для відпочинку немає, виявляється те, що молоді мами з дитячими візочками повинні гуляти десь на проїжджій частині або в інших місцях. Тобто для цього, і я вважаю, що і буде створена оця органи державного архітектурно-будівельного контролю, які підпорядковуються місцевій владі. Вони будуть повинні за цим слідкувати. Що ні, стосується, мали би слідкувати да, що стосується, органи, які... Що стосується забудовників, і тут піднімалося питання про розвиток соціальної інфраструктури міста і про пайову участь. Ну, моя особиста думка, що міська влада не допрацьовує в цьому питанні в якому сенсі. Люди не бачать, куди витрачаються ці кошти. Якщо ми візьмемо досвід сусідніх країн, наприклад, там в Польщі, там в маленьких містечках величезні банери висять, в яких написано, що там зібрано стільки-то, потрачено на такі-то є. Тобто, от тут не допрацьовує. Тобто, люди реально бачать, куди йдуть їхні податки. Не податки, а кошти на розвиток соціальної інфраструктури міста. Тобто, да, є питання, у нас є недоплати, все, але люди не бачать, забудовники теж не бачать, куди витрачаються ці кошти. Тобто це повинно зробити більш прозоро. І я вважаю, що при тому, що да, повинні подавати в суди, повинні відстоювати інтереси громади в судовому порядку, але тут треба з двох сторін підходити до цього. Тобто повинна формуватися громадська думка про те, що повинні всі сплачувати, що ці кошти витрачаються, а не зникають кудись там в невідомому напрямку. І в цьому випадку, я думаю, що це питання буде більш вирішувати. І за ці кошти можна будувати і сквери, і дитячі майданчики, і якісь там під'їзні шляхи, і таке інше, для того, щоб місто становилося краще наше. Дякую вам за відповідь. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефони зміни 61 90 60. Говоримо про те, як зробити, аби наше місто було комфортним і кращим. В нас в місті Хмельницькому, в порівнянні з іншими регіонами України, ще досить багато тих буйкранів і будівельних майданчиків. Що не скажеш, скажімо, там про Житомир чи Кіровоград. Разом з тим маємо і чимало об'єктів, які зяють за отим парканом лише бетонними кістяками. Прошу режисера показати ще один сюжет і далі ми продовжимо. Раніше на території, що знаходиться за ось цим парканом, росли горобини, липи та американські клени. Нині із бетону виростає залізна арматура. Хто і що бутує, невідомо. Адже на загорожі, яка в деяких місцях уже навіть повалилася, немає жодної інформаційної таблички, яка б свідчила про те, хто, що і для чого будує. То, що будує? Якісь колись мали не то танцювальний зал, не то щось, культурну якусь програму. А що таке, Бог його знає. А скільки вже стоять, торчить тако? 8 років. Так, років 8. Ми тут скільки? З 5-6 року живемо? Це вже 9, десь років 8. І що ж вона буде? Не знаємо, що. Вона каже, що... Чекай, вона каже, що будує тільки
це і цокольне приміщення і потім продає. Ну, як пішла криза в Україні, вона думала продати, але тепер... Я звертався до сусідів сусідніх з цієї сторони. Ага. Давайте, мов, щось зробимо, тому що закривають мені вікна. Люди що сказали, нам не закриває, тому я відносно цієї стройки кажу тільки за. Хай будують, чим вище, тим краще, щоб крило ще їм. От так, якщо в сусіда здохла корова, то в мене здохла, то хай ще здохне в сусіда, аби йому теж було погано. На жаль, так. Ну, такі наші реалії, такі наші люди. Скажіть, будь ласка, що можна зробити там, де житлова забудова вже в процесі будівництва, на яких етапах можливо коригування? І чи може на ці процеси нині впливати міська рада після того, як вже видані оті містобудівні умови і обмеження? Впливати практично неможливо, тому що в цьому законі, про який ми вже сьогодні говорили, записано, що містобудівні умови дійсні до завершення будівництва, а внести зміни в них можна лише за зверненням замовника. Впливати можна якимись опосередкованими методами, ну, скажімо так, не зовсім, можливо, законними, але які примушують міську владу тиснути якимось чином на забудовників. Раніше в законі була норма, що у випадку, якщо земельна ділянка орендується забудовником і роботи не виконані в термін, який передбачався наперед, то після завершення цього терміну орендна плата збільшувалася, могла бути збільшена в 5 разів. На сьогодні цієї норми в законі немає і реальної можливості збільшувати якимось чином навантаження грошове, щоб примушувало забудовника освоювати земельну ділянку в установлений час, на превеликий жаль, немає. Ну, зараз я знаю, комісія постійна, яку очолює Андрій Романович Квітко, шукає шляхи. Одним з таких шляхів, на мій погляд, може стати обов'язковий обов'язок всіх все-таки укладати угоду про пайову участь. Я знаю, що проєкт рішення, про який він говорив, вже зараз знаходиться на перевірці в юридичному відділі і в управлінні капітального будівництва на погодженні. Можливо, таким шляхом можна буде, а можливо, і оця конференція, про яку ми сьогодні говорили, вона все-таки примусить забудовників задуматися, що місто не повинно потерпати від того, що в нас... А таких ділянок, яку ви показали в сюжеті в нашому місті, на жаль, дуже багато. Достатньо. А чи маємо законні підстави, ну, якимось чином громадяни можуть вплинути на те, куди звертатися мають, аби от такі об'єкти? Я вважаю, що ну, в цих питаннях значить, місцева влада повинна діяти більш активно. Але тут потрібно розбиратися. Чому? Тому що є земельні ділянки, які знаходяться у власності, і туди... В цьому випадку ми говоримо про те, що Конституція України захищає власність і ніхто не може бути позбавлений власності. А є земельні ділянки, які надавалися в оренду або передавалися в якийсь там інший спосіб, є там договір суперфіці і таке інше. Тобто потрібно розбиратися, це є відносини з власником або власник цієї земельної ділянки є міська рада. І якщо є власником земельної ділянки міська рада, вона може впливати на цей договір, який, ну, на підставі якого надавалася ця земельна ділянка. Ну, все ці питання ви повинні вирішити в судовому порядку. І те, що було сказано, ну, раніше в сюжеті про те, що були виділені кошти на сплату судового збору для вирішення цих питань, це є дуже позитивно, тому що раніше, ну, коли місто не мало грошей, аби судитися, так? Не мало грошей для того, щоб здійснити ці функції, тобто тому і от виникали ці ситуації, коли є недобудови і невідомо, хто там що і міська влада не могла, значить, в певний встановлений законний спосіб звернутися до суду і впливати на це. У нас є телефонний дзвінок. Послухаємо, що цікавить наших телеглядачів. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Ольга. У мене таке перше питання. Скажіть, будь ласка, коли припиниться хаотичне будівництво висоток у місті Хмельницькому? Ну, зокрема, на Проспільській, ви знаєте, славно влізли депутата Мельника, будівництво.
І друге питання. Попри самі великі посполиські напроти академії, вже декілька, мабуть, десяток років, мабуть, 10 років приблизно, Височинський скелет будівництва біля поліцейської поліклініки. Дякую за відповідь. Гарного вечора. Ну, відповідаючи на це питання, треба сказати, що саме з цією метою міська рада прийняла рішення про виділення коштів для уточнення генерального плану. Це перше. Друге, для того, щоб контроль став жорсткішим, створюється нове управління, про яке я вже сьогодні говорив. Ну і, на превеликий жаль, в деяких випадках дійсно міська влада не може вплинути. От Андрій Володимирович сказав, що якщо земельна ділянка у власності, на сьогодні немає повноважень і можливості вплинути на дії власника земельної ділянки, тому що в деяких випадках він має всі необхідні документи, ті самі умови обмеження, декларація зареєстрована в інспекції архбудконтролю обласній. Інша справа, що умови обмеження в деяких випадках видаються з порушеннями і порушуються деякі норми щодо відстані до приватного сектору. Тут, на мій погляд, треба особливо уважним бути, коли видаються умови обмеження для випадків, коли багатоповерховий будинок має межувати з приватним сектором. Треба мати на увазі, що в такому випадку новий забудовник втручається в ареал життя тих людей, які десятиліттями там живуть. Вони звикли до одного способу життя, до одного оточення, до одного середовища міського, а тут все змінюється. Але, на превеликий жаль, дуже мало будівельних компаній, які відносяться акуратно до приватного життя, до приватної забудови. Ми бачимо останнім часом серйозні проблеми є от в цьому плані. В Гречанах будується будинок і потерпають люди, які живуть і в приватних будинках, і багатоповерхових, розрушаються мережі, про які ми сьогодні говорили. В нас і так вони не дуже розвинуті, як і в всіх містах України, через певний брак коштів. А там ще забудовник, замість того, щоб допомагати, так він... Ну, власне, на шкоду і менесникам прийшлося працювати досить довго, аби вирішити це питання. В принципі, зараз міська рада якраз в цьому напрямку працює. У нас є наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене земля в оренді вже багато років. А може її переоформити на ведення сільського господарства хоча б? Є рішення міської ради про порядок використання земель для ведення особистого селянського господарства та городництва. І є кілька умов, коли земельну ділянку можна оформити для ведення особистого селянського господарства, і в такому випадку її можна оформити в приватну власність. А якщо земельна ділянка сьогодні надана, як я зрозумів, з доповіді в оренду, значить вона надана для городництва, а земельний кодекс передбачає, що земельні ділянки для городництва надаються виключно в оренду. Скоріш за все, цьому громадянину під час його звернення за отриманням цієї земельної ділянки було повідомлено, що ця земельна ділянка не підпадає під ті випадки, коли можна оформити у приватну власність. Ну, йому треба додатково звернутися до міської ради за уточненням. А можливо, в 2017 році, якщо земельний кодекс не буде змінюватися, вступить в дію стаття про набувальну давність, якщо він більше 15 років використовує земельну ділянку у відкритий спосіб, то, можливо, з'явиться право її приватизувати. Дякую за відповідь. Пане Андрію, от, власне, хочу ще загострити увагу на тому, що інколи трапляється так, що громадські ініціативи, які зараз у нас, ну, люди стали більш активними після Революції Гідності і частіше звертаються до влади, аби все-таки вирішити свої питання, про які вони інколи мовчали кілька років, а то й десятиліттями. Саме от в цьому контексті часом трапляється так, що ці громадські ініціативи стають наслідком недобросовісної конкуренції між гравцями будівельного ринку, а то й політичними силами регіонального рівня. Як мають вирішуватися такі конфліктні питання?
Ну, відповідь на ваше питання дуже проста, і вона, значить, лежить на поверхні. Ці питання повинні вирішитися відповідно до закону. Тобто, якщо ми говоримо про те, що є якась місцева ініціатива, і їй, наприклад, певної особи не подобається якесь там будівництво, то потрібно вирішити відповідно до закону. Тобто є містобудівні умови і обмеження. Чи були дотримані там норми щодо щільності, щодо відстані і таке інше. Якщо вони не були дотримані, будь ласка, скасуйте містобудівні умови і обмеження, подавайте по новій з дотриманням всіх норм. Якщо все, ну, так скажемо, відповідає чинному законодавству і немає ніяких порушень, то те, що там певним особам щось там не подобається і вони там щось, ну, не погоджуються або не згідні, то це не є підставою для того, щоб, так скажемо, не дозволяти якесь там будівництво. Тобто відповідь проста. Дійте відповідно до закону і вирішуйте все таким чином. Дякую за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до пана Швеця. Я більше 12 років, в 2004 році, я подавав заяву на земельну ділянку, так як я є учасником бойових дій. 12 років я стою на черзі пільговій, як учасник бойових дій. 12 років. За 12 років рухнулася черга взагалі по наданню учасникам бойових дій земельних ділянок чи ні? Ну, я вже більше півтора року не працюю там, але я цікавлюся, знаю, що більше 12 тисяч хмельничан сьогодні стоїть на черзі. За ці роки, коли АІ запровадили у 2007 році, враховуючи ту кількість земельних ділянок, які ми мали можливість розподіляти для індивідуального будівництва, всього-навсього з урахуванням і пільговиків, і загальної черги, не більше 800-900 земельних ділянок було надано всього, тому що відмовилось оборонне відомство передати 50 гектарів в Дубово, і вони залишилися поки що там. Розподілялися лише два масиви. Спочатку це біля масиву Садівничого Мрія в Дубово і в Лезневому. Це загалом порядка 45 гектарів. На сьогодні ще є одна земельна ділянка, близько 20 гектарів, знову ж таки, в Дубовому. Я знаю, що міська влада вживає заходи, щоб можна було тих 50 гектарів, про які ми говорили, надавати для індивідуального будівництва. Тому бажаючих набагато більше, але в мене є особисто сподівання, що я вже про це на початку розмови говорив, що якщо в новому уточненому генеральному плані частина земель змінить своє призначення по відношенню до сьогоднішнього і вони не використовуються, таким чином можна буде збільшити суттєву кількість земельних ділянок, які надаються для індивідуального будівництва. Тому що ви почули цифру, більше 12 тисяч в черзі і всього близько тисячі з 2007 року надано. І треба мати на увазі, що теперішнє законодавство учасникам АТО зобов'язує надати земельні ділянки зараз. А це більше 1200 учасників АТО, які на сьогодні в черзі. З огляду на події їх кількість буде збільшуватися. І взагалі треба мати на увазі, про це мало хто говорить, але я все час зробив розрахунок, він мене абсолютно здивував. В земельному кодексі передбачено право кожному громадянину отримати 2 гектари для ведення селянського господарства, 10 соток під будинок, 12 соток для садівництва до 12 і до 100 квадратних метрів під гараж. Якщо врахувати, що в Хмельницькому проживає близько 200 тисяч громадян віком старше 18 років, коли це всі цифри перемножити, то площа міста Хмельницького повинна бути приблизно в 30 разів більше. Така ситуація по всій Україні. Що ж, ну, маємо законодавство таке, яке маємо, і маємо працювати в ньому, ну, дотримуватися його якомога краще, аби кожному з нас жилося поруч один з одним максимально комфортно. Хочеться сподіватися, що справді всі зміни, які відбудуться незабаром у Хмельницькому, будуть лише на користь його мешканців і будуть
сприяти тому, аби Хмельницький був максимально комфортним містом для проживання кожного з нас. Дякую вам, дякую всіх, хто були з нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.